У цьому відео ми хочемо показати вам, як створювати нагадування для ваших тренувань у додатку Prana Breath. Для цього перейдемо на вкладку «Нагадування» або ж меню «Нагадування». Як ми бачимо, в нас поки що немає нагадувань, але ми можемо створити нове, натиснувши кнопочку «Плюс» в правому нижньому кутку. Виберемо час, коли ми будемо тренуватися. Наприклад, для мене це буде 8:05, невдовзі після пробудження. Окей. І виберемо тип тренування, який ми хочемо тренуватися в цей час. Я, наприклад, для ранку полюбляю силу. Ура! Завтра 8:05 спрацює нагадування. Якщо я хочу, щоб воно повторювалось, наприклад, під час робочих днів, я натисну кнопку «Повторити» і зніму виділення з вихідних днів. Всі робочі дні нагадування буде спрацьовувати. Я можу тепер створити ще одне нагадування. Наприклад, на час, коли я приходжу з роботи, я приходжу, наприклад, 18:30, а не 18:45, я встановлю нагадування, щоб я подихала для розслаблення. І також поставлю повторення. Але розслаблення мені потрібне кожен день, тому я не зніматиму ніякого виділення. Хай буде. Якщо мені потрібно вимкнути дане нагадування, але не видаляючи його, я натискаю слайдер в куточку. Якщо потрібно змінити час, можна натиснути на час і змінювати його прямо тут. Якщо змінити сам тип тренування, натискаю на тренування, наприклад, заспокоєння. Якщо мені більше не потрібно дане нагадування взагалі, я можу натиснути кнопочку Delete і воно видалиться. Ось і все.